Чи підуть миколаївці на вибори та які надії покладають на майбутнього переможця перегонів? Про це далі у нашому опитуванні. 30 березня в Україні та за її межами пройдуть вибори в президенти України. Тому ми вирішили провести соцопитування серед жителів Миколаївщини. Доброго дня. Чи плануєте вийти на вибори? Моя сім'я буде йти на вибори. Так, звичайно. І як ви думаєте, чи принесуть ці вибори покращення нашій країні? Якщо не будуть фальсифікації 100%, як воно зараз проходить, то, може, шанс є. Якщо народ не буде спати, не буде сидіти вдома, чекати, що хтось за них це зробить, розумієте? Отак я думаю. У вас ще є фаворити? Є, але я не скажу. Скажіть, будь ласка, після виборів, на вашу думку, чи щось зміниться в нашій країні на краще? Хочеться вірити, але мені здається, ні. Систему треба руйнувати всю, але так ні. Нічого не зміниться. Доброго дня. Чи плануєте ви йти на вибори? Я поки не думав над цим. Постараюся. А може якось є якийсь кандидат або фаворит в цій гонці? К сожалению, нет фаворитов. Нет. Чи щось зміниться після них, після цих виборів, чи так і буде продовжуватися? Ну, якщо вірити обіцянням, звичайно нічого не міняється. Ну, по крайній мірі, я не замічаю. Я знайомлюся зі всіми програмами і виберу того, чи більш адекватне. На вашу думку, після виборів президента щось в країні зміниться на краще? Ну, смотря кого ми виберемо. Ну, люди різні бувають. Може щось зміниться, може ні. Доброго дня. Ви плануєте йти на вибори? Планую. А може є якісь фаворити, кандидат? Ні, нема, подумаю ще, потім вже потім в кінці подумаю і напишу. Зрозумів, а може, як вважаєте, чи буде якісь зміни після них? Ну, я, звісно, хотіла, щоб великі були зміни, а там як Бог дасть. Буду. У вас, можливо, вже є якісь фаворити? Ну, конкретно фаворитов нет, но я, наверное, сменил бы власть, поэтому я больше за кого-то нового. Вы вважаете, что это приведет до покращень в стране, так? Ну, я не политолог, чтобы как-то делать какие-то выводы, но за 5 лет хороших позитивных результатов, кроме пластиковой надписи «Николаев», я не увидел. Ужасные дороги, все становится дороже и хуже, поэтому, наверное, я за кого-то нового. Доброго дня. А чи плануєте вийти на вибори? І якщо так, то може у вас є вже фаворит? Да, іти буду, но фаворита поки нет. А от чи ви думаєте, чи принесе покращення країні ці вибори або новий обранець? Любые изменения – это всегда к лучшему. То есть, если все останется так, как есть, то изменений не будет. Все, дякую. Ось такі позитивні миколаївці. Доброго дня. Чи плануєте вийти на вибори? То як? Там, може, фаворити є? Може, щось нове принесуть? Ні, так? Да? Ну. Дякую.